Вітаю всіх, хто дивиться телеканал «Вітер», хто спостерігає за роботою непереможного вітру. Нагадаю, марафон працює практично з перших днів війни. Ми намагаємося надавати вам інформацію, яка може бути вам корисною. І нагадаю вам, що ви можете впливати на те, хто саме є в нашій студії. Ви навіть можете замовляти, умовно кажучи, спікера для себе з тієї чи іншої тематики, а ми будемо старатися, аби ви отримали всі відповіді на всі ваші питання. А сьогодні будемо говорити про перспективи, про те, що чекає нас після перемоги. А робота почалася вже прямо зараз. Ми зараз говоримо про освітню галузь і про міжнародну співпрацю. І в нашій студії сьогодні Галина Война, директор гімназії імені Тараса Григоровича Шевченка. Доброго дня. Та Сергій Неділько, який є керівником технопарку Flight City 4.0. Сьогодні будемо говорити про те, що разом співпрацюєте, саме тому гостей у нас сьогодні двоє. Спочатку про освітній процес, аби ми зрозуміли, в яких умовах саме буде реалізовуватись ваш спільний проєкт. Отже, новий навчальний рік, як він буде відбуватися, пані Галино, чи офлайн, чи онлайн, чи радитеся ви про це з батьками дітей, чи все-таки це рішення ухвалюється адміністрацією міста, чи то області, чи то країни загалом? Дякую за запитання. Вчора буквально була нарада, Андрій Павлович Рикович проводив. Сходимося на думки з тим, що все-таки будемо прагнути починати офлайн. Звичайно, до вересня ще дуже багато часу, і що станеться, ми не можемо це говорити, але на сьогоднішній день, звичайно, Рада працює для того, щоб забезпечити укриття для дітей і дати можливість навчальним закладам визначитись, яким чином ми будемо працювати. Все-таки працює автономія навчальних закладів, є таке поняття, як в автономії закладу рішення педагогічної ради. Але воно не стосується воєнного стану. Тому ми орієнтуємося все-таки на вказівки і на побажання сьогоднішніх наших керманичів. Ми плануємо відкритись в офлайн, але це буде позмінно, тому що хороші укриття, якими ми володіємо, це два укриття, вони максимально можуть містити 100 осіб разом з педагогічними працівниками. Галина Георгіївна, це виключно ваші, тобто ви не ведете дітей кудись, це є в вашій школі? Це є в нашій школі, це є, одну залу нам надають, дякуючи керівництву Імагінаріума, це в минулому Чорна Кава, ви знаєте, що це підвальне приміщення, яке забезпечено усіма комунікаціями, туалетою, витяжкою, трьома виходами, і одна зала, вона є, надається нам під укриття. І друге приміщення – це приміщення початкової школи, такий самий корпус кінця 19 століття. Там дві зали невеличкі. Там ми здавали в оренду під магазин канцтоварів, зараз розірвано угоду. Там теж точно так же є всі комунікації, але думаємо, що нам потрібно зробити витяжку, припливно витяжну, але природня є. От ми будемо виходити з того, що ми можемо укрити дітей. Це надійні укриття. Я не розглядаю можливості дітей укриття на першому поверсі в глухих коридорах, тому що це дуже велика небезпека. І зустрічаючи зараз з батьками, вони все-таки наполягають, щоб було менше дітей, але щоб все воно було більш надійно. Це логічно. Дасть Бог, можливо, нам не доведеться вже ховатися. Так сподіваємося всі на це, що поки що не знаємо. Поки що маємо розглядати усі можливі варіанти. Галина Георгіївна, кілька слів про 11 і перші класи, про реформи, зміни, які відбулися саме в контексті цієї категорії діток. Реформи вони почалися ще позаминулому році. Я хочу сказати, що управління освіти, от Лариса Давидівна Костенко, настільки логічно і продумано підходить до втілення реформування і втілення реформи в нашому місті, тому все поступово вже змінилося. Вже дуже багато закладів, які будуть давати базовий цикл, тобто перші 9 класи, і заклади, які визначені ліцеями, які мають переіменуватися буквально липень-серпень. Це потужні навчальні заклади, які завжди тримали планку і мали хороший випуск і 100% вступ у вищі навчальні заклади. Таким чином ми будемо ліцеєм імені Тараса Шевченка. І, звичайно, що таке профільний ліцей? Це повністю профілізація навчання. Тобто це багатопрофільні ліцеї. Це ліцеї, які мають забезпечити вибір дитини в подальшому вищого навчального закладу. А наше завдання – підготувати цю дитину,
щоб це був свідомий вибір, щоб дитина була щаслива в своєму житті. Звичайно, ми би мали орієнтуватись на ринок праці. Но сьогодні у нас війна. Але є ті речі, які не підуть разом з війною і які будуть тільки набувати обертів у своєму розвитку. Тенденції, які ж зрозумілі. Да, тому ми є Сергієм Миколаївичем уже давніми партнерами, тому що якраз запровадження STEM-технологій, перші конференції по STEM-освіті – це була Льотна академія і гімназія Тараса Шевченка. Багато у нас є напрацювань, багато зустрічей і взаємного такого порозуміння, і тому не стало абсолютно новим тим, що я звернулася до Сергія Миколаївича. Ви були готові? Ми не були готові. Ми думали, який профіль впровадити цікавий для дітей, які будуть обов'язково використані в подальшому. Давайте передамо слово Сергію Миколаївичу. Давайте спочатку розкажемо, що таке технопарк, яким сьогодні ви опікуєтесь. Адже я так зрозуміла, що саме в контексті цієї вашої роботи і виникла зараз співпраця. Так. Ну, технопарк – це така форма середовища, де молодь, інноваційна молодь, вона може себе реалізувати і може створити стартап-центр. Це велике приміщення, де якби як коворкінг-центр великий, але там на початку вони спільно працюють, а потім вони діляться на створюють свої стартапи і реалізують свої стартап-ідеї. В світі це не тільки спосіб, як країні стати інноваційною, а ми на межі вступу до Євросоюзу, ми вже кандидати, і нас це одне із обов'язкових вимог, бо Євросоюз тільки по інноваційному шляху йде розвитку. Тому, звісно, що перше – це шлях до, як нашій країні стати реально інноваційною, а друге – це ще й шлях, як утримати інноваційну молодь, знайти її, зосередити тут. Бо насправді їх не така велика кількість, як здається, тих, хто може бути Ілоном Маском. І їх треба вишукувати не тільки в місті, але в регіоні, там, в селах і в інших регіонах, а може й в інших країнах. Технопарк, як правило, в ньому участь приймають з усього світу. Тому ми колись, вивчивши досвід ряду країн, в тому числі, таких самих інноваційних країн в світі, які перші місця по рейтингу інноваційності, наприклад, Південна Корея або Республіка Корея, де там вся країна технопарків і місто Інчхонь. Перший раз ми коли їздили, тільки будувалося, а сьогодні там уже місто технопарків, університетів всесвітніх з усього світу і дійсно дуже активно розвивається. І вони перше місце займають, і друге місце – Норвегія. Ось, я хотів сказати, а в даному випадку це Норвегія, так? Той, з ким ви партнери? Ми партнери і там, і з Норвегії, але Норвегія визначилася як країна, яка буде допомагати розвиватись саме нашому регіону після перемоги. І враховуючи, що в нас є інші давні, там більше 10 років, ми теж співробітничаємо з Норвегією. Більше 400 людей ми вже перенавчили безкоштовно за їх кошти на такі спеціальності сучасні. То вона теж займає з Норвегією по черзі перші місця в інноваційному розвитку. Тому, звісно, для нас, як для технопарку, і для як освіти, і для як науки, звісно, що Норвегія – це та країна, яка буде нести сюди інноваційність, перш за все. І я, як керівник, крім технопарку, як керівник давно клубу українсько-норвежського співробітництва, то в нас на сьогодні вже налагоджені хороші стосунки з інноваційними структурами Норвегії. І ми розуміємо, що вона нам може дати, як для технопарку, так для регіону, так для освіти. І тому цей проєкт, який ми на сьогодні плануємо спільно вирішити, це фактично створити такий, нема, мабуть, аналогу в Україні, це стартап-центр для школярів. І спочатку по трьом основним напрямкам – це розробка, випробування і реалізація безпілотників. Друге – це використання, розробка 3D-принтерів. І третє – це ігробудування, електронні навчальні засоби і тренажерні системи. Йдеться про старшокласників, тому що навіть ті слова, які зараз ви вимовили, вони є досить такими складними. Знаєте, ми з Галиною Георгіївною давно співпрацюємо і провели багато спільних заходів, в тому числі хакатони, конкурси, джеми, різні фестивалі для молоді.
молоді, спортивні ігри, там, кіберігри, там, безпілотників, ще там робототехнік. І ви знаєте, там нас самих, і мене вразило те, що не тільки доросла молодь вміє працювати з роботами, але й діти, починаючи там, ну, звісно, там, з 6-го, з 8-го класу, вони вже збирають самі і програмують тобто, робота. Тобто, якщо він, чи вона Ілон Маск, то це з народження, да. Да? Це такий собі талант. Його потрібно знайти і розвивати. Як правило, це всього 2% всього, 2%. Тих, хто народжує ідею. Найти, а потім заманити сюди, щоб їм створити умови, і потім отут буде центр розвитку інновацій. Те, що хотіла спитати наступним, як буде відбуватися сепарація? Як побачити, що дійсно є дані, і витрачати час, енергію, фінанси, зрештою, тому що навчання – це фінанси. Хто буде навчати, і як будуть сепарація відбуватися, сепарувати діток талановитих? Я думаю, охочих у вас буде більше, ніж ви зможете навчати. Охочих буде, звичайно. Дітей, які мислять конструктивно, їх потрібно дійсно відфільтровувати дуже щільно. У нас для цього все є в нашому навчальному закладі. Ми використовуємо лего-технології ще з першого класу. Ми їх почали використовувати ще до того, як прийшла нова українська школа з 6 цеглинками. Я пам'ятаю цеглинки. Ні, цеглинки – це не будемо про цеглинки. Ми будемо говорити про великі навчальні набори лего, які нам допомагали батьківська громада нашого закладу закуповувати, щоб вони використовувались в кожному предметі. От, гурток робототехніки 5 років тому, коли пролунала з Малої академії наук від Ігоря Станіславовича Чернецького, що ви маєте його відкривати. І, ну, це прозвучало так, ніби я мала тут відкрити, я не знаю, що. Ну, у нас, по-перше, з фахівцями дуже великий брак. По-друге, я не розуміла взагалі, що з цим робити. Ми відкрили цей гурток, ми придбали 3D-принтери, ми знайшли фахівця. Ми отримали багато з ним перемог і міжнародне визнання отримали, і цей гурточок запустився. От з досвіду скажу, що цих дітей небагато. Угу. Погратися дітей багато. Розкрутити, ну, щось зібрати, але системно спроєктувати 3D-модель через комп'ютер, да, і потім віддрукувати, правильно задати цю програму, відсіюється багато. Але у нього, скажімо так, у нашого Максима, із 4 груп одна група була стабільна. Угу. І якраз оці діти, які мали і міжнародні перемоги, які отримували гранти, нам завадив ковід поїхати ось в Великобританію, от, для того, щоб там вручили дітям перемоги, тому що вони човника сконструювали, який очищує водойми, угу, і міжнародна спільнота. Мені здається, про це йшлося в медіа. Так, були, да, було багато з цього приводу. От, но я до того, що Великобританія на той момент, коли вже ковід завадив, вони всю цю суму закупили нам на те, що мали витратити на наш приїзд туди, закупили нам конструктори, комп'ютери, тобто вони оснастили нашу кімнату. Звичайно, це має ми дійшли до того, що ця робототехніка вже має інтегрувати в навчальний процес. Це вже не просто гурток. Ось, власне, це і відбулося. Да. Хто викладатиме тут? Да. Да, Сергій Миколаївич нам допомагає в цьому, тому що невелика кількість людей, які можуть, по-перше, працювати з підлітком або з маленькою дитиною. От, знову ж таки, ми ж враховуємо, що наш регіон, він же ж такий, сьогодні, слава Богу, він усіх спасає, але в хороші часи іде відтік кваліфікованих кадрів, зарплата не стимулююча. Галина Георгіївна, да, я, до речі, маю надію, що на нас пильніше подивляться. Так, тепер уже в зв'язку з тими обставинами, які відбулися, вони змусили побачити Кіровоградщину дещо іншими очима. Отже, викладатимуть ваші фахівці, а Сергій Миколаївич навчатиме, чи як це да, має відбуватися? Да. У нас вже пройшло навчання, ось я вже є оператором управління цивільними квадрокоптерами. Ми вже пройшли навчання. Ми вже речі, за рахунок коштів Норвегії. Да. Тобто, уже де ось це взагалі для мене це, ну, просто я гуманітарій, і для мене слухати, як потрібно реагувати на пориви вітру з точки зору фізики, з точки зору геодезії і всього останнього, ну, це взагалі інша планета. Але я настільки люблю навчатися, і я розумію, що це сьогодні ж дітям дуже актуально, в перспективі це робочі місця. В перспективі це у дитини є майбутнє. Причому, можливо, навіть діти зможуть вибирати країну, де вони будуть реалізовуватися. Звичайно. В Україні це дуже потрібно, але з таким рівнем знань. Так. Навіщо це норвежцям?
Сергій Миколаївич? Ну, в нас давно склались такі стосунки дружні з Норвегією, особливо вони активізувались, ну, 15 років тому фонд соціальної адаптації з норвежцями заключив угоду. Він знаходиться в Києві, там Рубцов Володимир Сергійович, його президент. І норвежці допомагали перенавчати наших військовослужбовців, які виходять в запас, на цивільні спеціальності, бо вони, ну, якби були кинуті люди такі, що... Але вже 15-річний досвід, і коли почалась військові дії, то Норвегія активізувала цей проект і розширила, і тоді ми самі пройшли конкурс академії і були залучені до цього проекту. В рамках цього, чому вони це проводять? Ну, по-перше, у них є кошти. Вони дуже, дуже багата країна, завдяки тому, що в них нафта, газ. По-друге, вони дуже добре ставляться до України, бо вони вважають, що у нас історичні корні є спільні, і завдяки цьому вони повинні допомагати нам. По-третє, вони пройшли шлях десь подібний до нас, як, наприклад, 40 років тому це була одна із самих бідних країн в Європі. І коли вже були знайдені там ці морські залежі газу, нафти, то вони різко там... Вони побудували трошки іншу модель, вона соціальна більше, в них немає олігархів, це все, що заробляється велике, вони, це все якби народні можливості. Тому ми неодноразово туди їздили, вони нас навчали саме інноваційній стороні, проводили масу семінарів різних в Норвегії, в Україні і намагались нам цей дух інноваційності тут втілити таким чином, щоб ми не тільки розуміли, але й ми починали діяти інноваційно. І от десь в значній мірі завдяки цьому. Зараз вони ще більше. Вони країна, яка від Радянського Союзу колись, коли вони вступали в НАТО, то їм загрожували ядерним бомбардуванням. Саме там, де ми університет Норд, це місто Бодя, 70 кілометрів за полярним кругом. Їм близько наша емоція. Да, то вони евакуацію теж проводили, дітей увозили звідти люди, бо вони розуміють, да. І тому, коли зараз у нас розпочалась війна, ми навіть тоді, коли були, то вони кожного разу особливо, ну, пересічні громадяни вспоминали той час, як вони тікали, як вони ховали дітей і все інше, то ну, якби, браття по біді. Зрозуміло. А з іншого боку, ми ж можемо надати потім і своїх вивчених уже фахівців, так? Тобто це інкубатор такий своєрідний, інтелектуальний, звичайно, може так, бути. Так, да. З університетом, який назвав Сергій Миколаївич, ми вже написали їм листа, ми зайшли до них на сайт, тобто ми будемо, зараз працюємо над тим, щоб була співпраця. Ну, школа, вона взагалі має бути інкубатором, в будь-якому випадку. Має дуже добре спрацювати допрофільна освіта, для того, щоб дитина на 10 клас вже визначилася остаточно і вже йшла в тому напрямку з 10 класу ліцею, 11-12, і вже в цьому напрямку йшла в вищий навчальний заклад. Справа це в тому, що Європа, вони ж дуже жорстко орієнтуються на психологічний відбір. Тобто закінчилась базова освіта і все. Далі не вкладаються просто так кошти, щоб дитина відсиділа до 11 класу. Ну, як зараз ми робимо. Там немає диплом заради диплома. Там, якщо йде диплом, він має бути підтверджений знаннями і вступом, і в науці має бути якась користь від вкладених коштів. Тому, слава Богу, я радію з того приводу, що країна наша є кандидатом, але роботи у нас дуже багато. Додасться, я думаю, всіх. Інновації і інновації. Це потрібно просто сьогодні просто засучувати рукава і вже починати шукати вихіди, пробивати співпрацю. Ну, щось потрібно розвивати інноваційне. Воно докорінно відрізняється від пострадянської моделі, від радянської. Це демократичні стосунки, це відкритість, це бажання вчитися, бажання держави забезпечити всім, що потрібно для цікавого навчання.
І ну, коли це все буде вирішено, у нас тоді і ринок праці сформується в державі. Покличте нас, коли вже можна буде знімати процес навчання. Так, сподіваємось. Я дякую вам сьогодні за розмову, за те, що презентували у нас вашу співпрацю. І, власне, це серйозний такий проєкт для регіону, мені здається. Мені здається, що це може бути першою локацією ваша освітній заклад, а далі це ж може бути і інші, хто вибере таке право. Спасибі вам за розмову сьогодні. Глядачам нагадаю, що говорили про те, як зробити країну міцнішою, як налагодити зв'язки з іншими країнами і в галузі освіти, і в галузі науки. Упевнена, що все в Україні вийде, і в Кіровоградщині, зокрема.